Судові баталії навколо екс-беркутівців, яких звинувачують у розстрілі майданівців, тривають. Цього разу за кримінальне провадження взялися судді з Святошинського райсуду столиці. Цього дня у приміщенні навіть ніде яблуку впасти. Аби вчасно потрапити у залу засідань, учасникам процесу довелося постояти у черзі. Доброго дня, прошу сідати. Організаційні моменти і підготовче судове засідання розпочинається. Після переклички учасників головуючий одразу ставить традиційне запитання сторонам захисту та обвинуваченням. Учасники провадження мають право заявити відвод. Однак ані адвокати підозрюваних, ані прокурори цим правом не користувалися, а одразу подали клопотання, аби це провадження розглядав суд присяжних. І люди в мантіях це прохання задовольнили. Тепер долю колишніх правоохоронців Павла Аброськіна та Сергія Зінченка вирішуватиме суд присяжних. Наступне слухання відбудеться у відкритому режимі. Нагадаємо, екс-силовиків звинувачують у розстрілі 39 євромайданівців.